Тільки що закінчилась зустріч з паном Коксом, паном Квасневським, на якій обговорились ключові питання, які стосуються підписання угоди про асоціацію. Ми впевнені в тому, що ми повинні, як представники опозиції, зробити все, щоб підписання угоди відбулось. Ми впевнені в тому, що повинен зробити уряд і президент, щоб підписання також відбулось, тому що від уряду і президента залежить дуже багато. Обговорили три ключових питання. Перше з яких – це звільнення Юлії Тимошенко. Друге питання – це прийняття європейських законів. І ключові речі, які повинні зробити і опозиція, і більшість для того, щоб ці закони прийшли. Окремо, це вибори в 5 проблемних округах, це зміни до законодавства, закон про прокуратуру і судочинство. Розмова пройшла дуже добре, проговорили ключові питання, і я впевнений, що наступні дні, завтра буде зустріч пана Кокса та Квасневського з президентом України Віктором Януковичем, на якій розмові будуть обговорюватися ці питання, і я впевнений, сподіваюся, що в відповіді також представники Європейського Союзу зможуть отримати по конкретним питанням. Я сподіваюся, що у нас буде можливість задати питання Віктору Януковичу під час виступу, який планується на завтра в Верховній Раді.